забрала у пенсіонера останнє. Жінка під виглядом соцпрацівника обікрала 81-річного чоловіка. Аферистка назвалася представницею пенсійного фонду. Ніби вона завітала до літньої людини, щоб допомогти їй оформити підвищення пенсії. Проте замість додаткових коштів чоловік втратив останнє. Після того, як шахрайка пішла, пенсіонер зрозумів, що зникли його заощадження та гаджет. Він одразу ж звернувся до поліції, копи оперативно знайшли крадійку. Почала искать документы, и я увидела в папке доллары и забрала у него. Жінці 44 роки. Раніше вона притягувалася до відповідальності за аналогічні злочини. Як виявилося, аферистка спілкувалася з довірливими мешканцями багатоповерхівки, дізнавалася, чи є в будинку самотні пенсіонери, а вже потім починала втілювати свій задум у життя. Поліцейські обшукали жінку та вилучили в неї речові докази, серед яких колекції марок, старовинних монет та інші коштовності. Наразі досудове розслідування триває. Жінка перевіряється на причетність до скоєння аналогічних злочинів як на території міста Одеси, так і Одеської області.